На календарі 14 лютого, неділя. Сонце зійшло о 6 годині 59 хвилин, захід о 17 годині 14 хвилин. Місяць у Тельці – де 7-ма місячна доба. За народним календарем 14 лютого – Трифонів день. Який Трифон, такі і залишилися дні лютого. Якщо вітер сильний і холодний, то й весна не буде балувати теплом, а літо буде дощовим. Якщо на вулиці штиль, то весна буде теплою. Якщо небо на Трифона зоряне, весна пізня. Якщо під вечір небо покривається туманним шаром прозорої білої хмари, то чекай гарну погоду. Якщо на Трифона йде сніг, весна буде дощова. Якщо на Трифона півень буде кукурікати, до жахливої погоди під час усього першого тижня червня. А ось якою буде погода 14 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру 14 лютого 2016 року у Миколаєві та області протягом дня хмарно. Вночі та вранці синоптики обіцяють дощ, вдень без опадів. Вітер південно-східний 5-8 метрів за секунду. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 94%. У Миколаєві нічна температура плюс 4, а вдень плюс 8. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 4, плюс 5, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 6, плюс 9. Це був прогноз погоди. Бережіть себе на все добре!